Вітаю, друзі! Ми продовжуємо цикл інтерв'ю з топ-експертами «Як вижити в умовах кризи». І сьогодні будемо говорити про те, як вижити малому та середньому бізнесу в умовах кризи і перенести свою діяльність, можливо, частково, в інтернет-площину. І до розмови я запросила кращу бізнес-блогерку 2019 року Людмилу Калабуху. Вітаю, Людмило! Вітаю! Ну що ж, до конструктивної розмови на часі ваші поради будуть, тому що карантинні заходи продиктували свої правила, і багато хто з підприємців перенесли свій бізнес до інтернету. Наскільки ефективно це судити не нам, але сьогодні ви надасте дуже корисні рекомендації, як зробити це правильно і конвертувати в кінцевому результаті в продажі, так? Отже, я знаю, що ви не лише кращий бізнес-блогер 2019 року, тому я передаю вам слово, представтеся повніше для інформації. Вітаю, друзі! Я дуже рада бути присутня в цьому проєкті. Трансляція зараз з мого боку ведеться зі Львова. Мене звати Людмила Калабуха, я бізнес-тренер, я 26 років працюю в продажах, я почесний амбасадор ООН в Україні з розвитку жіночого підприємництва, кращий бізнес-блогер України 2019 і авторка двох книг, які вже стали бестселерами. Книги «Почніть говорити ні», яка стала кращою книгою України 2017, і книги «Коли говорити так», яка місяць як вийшла і вже номінована на кращу книгу року України. Про що мої книги? Про бізнес, про переговори, про особисті кордони, про особистий бренд. Все, що нам так необхідно в нашій сучасній реальності. Отже, що ми зараз будемо говорити, друзі? Я хочу звернути вашу увагу на таку невід'ємну частину життя людини 21-го століття, як соцмережі. І вперше людство під час такої глобальної, можна сказати, проблеми абсолютно у всіх країнах, має унікальний ресурс, якого вона не мала ніколи, і це є інтернет. І, зокрема, я сьогодні хочу говорити про соцмережі. Тобто кожен з нас має доступ до великої кількості людей. І я просто вражена, як нецільово люди, які ведуть певні проекти, люди, які очолюють певні організації, чи благодійні організації, чи займаються бізнесом, як люди використовують цей неймовірний ресурс. Людмила, давайте розпочнемо. От дивіться, є соціальні мережі, де ми маємо свої особисті сторінки, і ми маємо соціальні мережі, які сторінки в соціальних мережах, які використовуємо для бізнесу. Є ж різниця, яка сторінка важливіша? Тому що я знаю, що ви все-таки стверджуєте, що навіть для бізнесу важлива сторінка особиста топ-менеджера. Чому? В першу чергу, я завжди звертаю увагу на наші особисті сторінки. Інтернет давно не майданчик для спілкування з друзями. І з того часу, як інтернет виник, приватність в інтернеті вмерла. Її не існує. Я вам кажу, люди, це абсолютно відповідально, як людина, яка навчає компанії, які продають певні програмні забезпечення, де за допомогою кількох кліків і кількох секунд люди про вас знають все. Що ви читаєте? Що ви купуєте, з яких гаджетів, в яких місцях ви заходите. І навіть ви звернули увагу, Мар'яна і друзі, зверніть увагу, коли ви щось в особистій переписці, в месенджерах пишете подрузі, ну, наприклад, щось я так поправилася на тому карантині, треба мені схуднути, купити якийсь одяг для спорту, якесь харчування поміняти. Через 5 хвилин яку рекламу нам показують? Саме то, про що ми писали в особистій переписці в месенджерах. Можливо, я когось здивую, можливо, я когось налякаю, але, друзі, я вам констатую факти і реальність, в якій ми живемо. Отже, давно не секрет, що YouTube і Google налаштовані так, їхні алгоритми, що вони щитують нашу розмову, те, що звучить в аудіодоріжках, і підлаштовують свою послугу, те, власне, що продають нам, щоб ми їх теж споживали. Рекламу я маю на увазі зараз. Угу. Ви не дарма зауважите, що потрібно акцентувати саме на особистих сторінках. Є кілька правил, як потрібно вести в соціальних сторінках особисту сторінку.
В першу чергу всі профілі мають бути відкриті. Зараз я хочу звернутися до підприємців, до людей будь-яких, які хочуть хорошу роботу, які хочуть увагу до свого проекту, до своїх ідей, які хочуть грошей і продажів. Так? Значить, в першу чергу вам їх треба мати. Так? Є величезна кількість людей, які вважають, ні-ні, які соцмережі, та мені це не потрібно. В першу чергу їх треба мати. По-друге, що казав Стів Джобс, якщо вас немає в інтернеті, ви не існуєте. По-друге, всі профілі мають бути відкриті. Ну, тут в мене завжди бунт на кораблі. Якщо я виступаю на якомусь бізнес-форумі, або провожу тренінг, або приватну консультацію, всі говорять, як? Чому мають бути відкриті? Ну, в нас же є бізнес-сторінка, це чисто для друзів. Я не хочу ні з ким ділитися. А тепер подумайте, друзі, такий момент. Якщо ви власник бізнесу, так? Власник мережі кав'ярень, власник салону краси, власник невеличкої крамнички, і ви ховаєтеся від людей, і ви ховаєтеся від своїх клієнтів, що вони про вас думають? Знаєте, що вони? А я вам зараз озвучу. Вони думають, що ви, напевно, настільки багато на них заробляєте, що ви там постите, як ви там були на Мальдівах, та? А так, щоб, знаєте, тільки для своїх. Та пишайтеся, що ви були на Мальдівах. Значить, ви вмієте бізнес організувати. Значить, ви вмієте організувати людей, заробити гроші, а не ховайтеся за закритими профілями. Що ви щось там таке пишете, боїтеся смертельно критики, що вам щось хтось не написав, ви недосяжні, до вас нема довіри. Тобто, в першу чергу, припиніть ховатися за закритими профілями і думайте, що ви пишете на своїх, навіть особистих, навіть за закритими профілями сторінках. Третя помилка. Я завжди тут кажу, особливо своїй дитині, яка зараз в підлітковому віці, і, власне, ще, можливо, навіть фільтрову інформацію, якою варто ділитися. Якщо ти не хочеш, щоб завтра було написано на паркані те, що ти написав в повідомленні, навіть в приватному, не пиши це. Я це думаю, що в час сьогоднішній це надто актуально. І друге. Це надзвичайно мудра порада, я забираю собі її в скарбничку, дякую, буду цитувати. Значить, ми домовились, так? Бути в соцмережах, не ховатися за закритими профілями, уважно фільтрувати, що ви пишете, що викладаєте. Зараз просто така, знаєте, пошесть. Люди завалили соцмережі депресією, панікою і апокаліптичними прогнозами і поширенням неперевірених, дуже часто фейкових новин. Значить, друзі, у своїй книзі «Почніть говорити ні», яка не дарма стала бестселером і б'є рекорди всіх продажів по всіх інтернетах, магазинах і книгарнях України. Повторю, без реклами, без копійки реклами просування, я виділила 12 типів продавців, які своєю поведінкою вбивають свої продажі. А ми, друзі, всі абсолютно з вами продавці. І я зараз вам доведу чому. Так? Ми, наприклад, запрошуємо подругу до себе на вечір. Так? Кажемо, слухай, в мене є Бейліс, я спекла таку гарну шарлотку, знайшла такий класний фільм, приходь, поспілкуємось, кіно подивимось. Що ми зараз робимо? Продаємо. Ми продаємо час, який наша подруга має провести з нами. Тому з сьогоднішнього дня настанова від Людмили Калабух, і тобто від мене, ми всі продавці. Не обов'язково якихось товарів, послуг, ідей, проєктів, переконань. Отже, одна з помилок продавців, яку я описала ще в 17-му році, це так званий депресивний продавець. Хто це такий? В якого завжди все погано. Жизнь – боль. Та? Він пише в соцмережах, ну ніж би ж для друзів, та? Ну так ділиться людина. Клієнти знову не заплатили гроші. Та? Постачальники знову прислали браковану продукцію. Або мій особистий топчик, сидить людина на робочому місці, на фоні лого корпоративного там, компанії, де вона працює. І така, як я задовбався. Ви думаєте? Того не бачать ваші роботодавці, не бачать ваші клієнти, а вони так думають, якщо ті не заплатили, а що ми маємо? А як це може негативно вплинути на бізнес після такого факту? Це вбивають такі депресивні настрої бізнес в цілому цієї людини? Однозначно. Зараз давайте ми це все прив'яжемо до нашого часу. Так? Картина світу. Кожного з нас захиталася. Ми всі знаходимося в дуже такому пригніченому і нестабільному стані. І тому нам надзвичайно потрібно бачити лідерів, бачити людей, в які знають, що робити.
які знають, куди йти, які вчинки робити. І ми з великою радістю, як клієнти, як друзі, як люди, які прислухаються до чиєїсь думки, та з великою радістю підемо за цією людиною, якщо вона нам продемонструє, що в її житті, в бізнесі все добре. Тому, друзі, якщо навіть вас накривають якісь негативні настрої, депресивні якісь апокаліптичні новини. То беріть приклад. Не будуємо в соцмережах, ви розумієте? Ви навпаки маєте бути лідером, лідером. Не писати ні про які ваші провали, цього ніхто не хоче знати. Всі хочуть мати справу з лідерами. Постачальники, яких не підводять, клієнти, яких платять гроші, де на роботі порядок, розумієте, не жаліти. Ні на працівників, ні на дітей, ні на чоловіків, ні на що не жалітися і вести людей, надихати, вести за собою людей. Таким чином ви збережете свою команду, тому що ви для неї будете лідером, і люди навіть зможуть певний час, якщо у вас нема бюджету, платити їм зарплату зараз на складні часи, назвемо це своїми іменами, речі, так? Вони будуть бачити вас лідера, будуть бачити підтримку, вони залишаться з вами. Ви збережете клієнтів, вони не побіжуть там, де на 3 копійки дешевше запропонували, вони залишаться з вами. Тому що ви для них були опорою і прикладом. Найбільший час. Людмила, а ще важливо роз'яснити аудиторії, що таке перехресне ведення сторінок. Дуже часто, я не знаю, як правильно, а ви нам зараз розкажете, є виключно особиста сторінка, є виключно бізнес-сторінка. Перехресне ведення, тобто постати все те, що в бізнесі, на особисту сторінку варто чи ні, для підсилення аудиторії? Надзвичайно важливе запитання. Значить, дивіться, алгоритми соцмереж працюють наступним чином. Зараз ми говоримо про Facebook. Да? Що, наприклад, у вас на бізнес-сторінці є 1000 підписників. Да? Це є люди, які цікавляться вашим бізнесом, вони прийшли, вони до вас підписалися. І раптом ви щось викладаєте, там якийсь корисний пост. Як ви думаєте, Мар'яна, скільки людей будуть бачити цей пост без реклами? От відсоток, назвіть мені. От там 1000, скільки відсотків будуть бачити? Ну, я думаю, що відсотків 5-7. Абсолютно вірно, я вам скажу, ця тенденція йде до зменшення, тобто 1-2, друзі. Так влаштовані алгоритми соцмереж, вони хочуть грошей, вони хочуть реклами. Але оцю печальку можна прекрасно обійти за рахунок поширення інформації на особисті сторінки всіх учасників проєкту. Однозначно, на вашу особисту, як власника бізнесу. По-друге, у вас в команді, наприклад, 10 працівників, так? Ну, люди, які працюють в проєкті, уявіть собі, кожен з них поширить на свою сторінку, і ви маєте безкоштовне, органічне охоплення і поширення ваших ідей. Тут тепер дуже важливий момент. Я всіх закликаю не спамити людей. Моя особиста позиція, що 2 постів на бізнес-сторінку в тиждень з головою. Притому мова йде про всі соцмережі. І про Фейсбук, і про Інстаграм. Навіть топ-менеджери Інстаграм нещодавно виступили з офіційною заявою, де вони рекомендують не більше 3 постів взагалі в тиждень на будь-які сторінки, особисті чи бізнес-сторінки. Тому, друзі, наприклад, можна і один пост постити, але якісний. Хороше, а не з добрим ранком, добрим вечір, та, розумієте, я там задовбався. Напишіть щось корисне, якісь поради людям. Перепостіть це все раз на тиждень на сторінки всіх учасників проєкту, і ви будете мати органічне, безкоштовне охоплення. Дуже цінно, Людмило. Я вас дуже прошу зараз, можливо, квінтесенцію. 10 порад від Людмили Калабухи. Як бути успішним в бізнесі онлайн? В першу чергу, з ваших соцмереж, я зараз говорю про особисті сторінки, має бути зрозуміло, чим ви займаєтесь. Тому що заходиш на сторінку людини, яка до тебе проситься в друзі, незрозуміло, на обкладинці має бути не квіточки, не далекі острови і не фото з корпоративу, де всі п'яні 3 роки тому. Це має бути, зараз я говорю про Фейсбук, ваша діяльність. Розумієте, якщо ви перукар, ви стрижете когось. Якщо ви благодійний фонд, ви показуєте якийсь результат вашої діяльності, наприклад, ви передаєте медичні маски в якусь лікарню, прям видно, що там лікарі їх беруть, фото, дія. На аватарці
тобто ваше обличчя, має бути один великий об'єкт. Тобто має бути ваше обличчя по плечі, щоб люди, це стосується і Фейсбуку, і Інстаграму. Далі, в нас є, наприклад, в Фейсбуці така колонка називається «Про себе». Ви маєте там написати весь свій шлях. Все одно всі про все вас знають. І тим більше алгоритми соцмереж знають. Ось, де ви родилися, де ви вчилися, де ви працювали, в яких проєктах ви брали участь, які конкурси вигравали. От зайдіть на мою сторінку Людмила Калабух, це просто підручник зведення соцмереж. Далі, не спамте людей, не більше 2 постів на тиждень, що стосується Фейсбуку, що стосується Інстаграму. Я в Інстаграмі пощу 2 пости на тиждень, в Фейсбуці 1, і це не завадило мені стати кращим бізнес-блогером України 2019. І це не просто там хтось сказав, що це от, а от хай Калабуха буде. Це було народне голосування, все народне. Типа конкурсу «Україна має талант». Тобто люди у всій Україні проголосували за мене. Детально про все, як що вести, що робити, я пишу у своїй книзі «Почніть говорити ні». Друзі, пишіть мені, з великою радістю вам надішлю. Подивитись, підпишу добрими словами, за що дають кращі книжки України. Завжди думати, що ви постите. Несіть відповідальність за те, що ви транслюєте світу перед людьми, перед собою. Ваші соцмережі – це є власні ваші ЗМІ. Це ваш телеканал, це ваш глянцевий журнал. Ну хіба би ви на обкладинці власного видання запостили себе непричесаною з петрушкою в зубах і з написом «Жить боль, я задолбався», так? Або вели якісь дурнуваті конкурси, вибачте мене, друзі, будь ласка. Яка ти булочка і хто ти з «Гри престолів», а кияни мене взагалі вбивають, вони, знаєте, проходять тести, яка ти станція метро, так? Отже, все в ваших руках, і я повторюю, ви маєте неймовірні ресурси залучити людей без копійки реклама, без особливого досвіду у свої проекти, поширювати свої ідеї, збирати у свої фонди пожертви без копійки реклами за рахунок того, що ви правильно будете позиціонувати себе і свою діяльність в соцмережах. Уточнююче питання. Якщо змінюється вид діяльності, змінюється робота, так буває, що в людей це на якомусь періоді життя відбуваються кардинальні зміни. Чи варто підчищати, я це називаю, сторінку своїх соціальних мереж, наприклад, там рік тому, 2 тому і так далі? Не варто. По-перше, кому треба, все одно дізнаються. Я ж розказую про от ті програми, про які я розказувала, вони для HR-ів створені. Тобто, якщо ви йдете на якусь роботу, HR прошустріть все, що в інтернеті є, там нічого не зникає, розумієте? Нічого. Ви якийсь коментар написали, стерли, він є. Ви фоточку, я погано вийшла, я поправилася, так? Змінили на іншу, вона є. Розумієте, друзі, в інтернеті нічого не зникає, нічого не треба підчищати. Живіть далі, розумієте? Живіть далі, живіть правильно, позиціонуйте правильно, розумієте? Транслюйте, що ви лідер, а не лузер, і тоді у вас все буде добре. І якщо ви міняєте роботу, це нормально, тут нема нічого такого, ну, соромного, та людина працювала там, тепер працює там, кажіть весь свій шлях, люди бачать, вам нема що приховувати. До наступної поради, в нас їх має бути 10. Я тримаю аудиторію, ми прослухали тільки 3. Ще, але по таймінгу, будь ласка, щоб ми встигли. Прекрасно. Дуже важливий момент, я хочу підняти цю тему, це є тема моєї другої книги, коли говорити так, як повірити в себе та реагувати на негатив. Що робити з тролями? Тролі – це люди, які пишуть нам всякі негативні коментарі в соцмережах. Хейтери, тролі, ненависники, як їх тільки не називають, і людям це дуже болісно, і деякі просто припиняють свою діяльність в соцмережах або бояться висловити свою думку. Значить, друзі, яка б ви не була прекрасна людина, яку б хорошу справу ви не робили, завжди знайдуться люди, яким не так. Ну завжди, розумієте? Навіть якщо ви закриєтеся ставнями, підете в монастир в Тібет і чадру вберете, все одно скажете, а яка? Вона, напевно, щось приховує. Сподобатися неможливо. Неможливо, значить, будьте собою. Найкраща реакція на тролів – це є не блокувати, не видаляти, а ігнорувати.
Тролі – це є люди, які нічим хорошим виділитись не можуть. Тому вони книжки не пишуть, вони проекти не створюють, вони телепередачі не ведуть, вони сидять і сходять своєю, знаєте, желчю, злом. І тому вони можуть виділитись тільки отим негативом. Ми на них не звертаємо уваги, їх в нашій реальності не існує. Вам написали негативний коментар, не звертайте увагу, людина не бачить, бачить, що ви не реагуєте, вона вам не буде більше писати. А якщо вже дуже вам болить, подзвоніть якимось хорошим своїм друзям, я впевнена, вони у вас є, і попросіть накрити поганий коментар троля позитивними коментарями. І все у вас тоді буде прекрасно. Оце от така от постанова від Людмили Калабути. П'ятий. Так, в нас одна хвилина залишилася. Одна, так. Якщо дивитися наш ефір, то в нас там не то, що 5 порад, в нас там 50 порад. Значить, а я пропоную, знаєте, як зробити? Я переконана, що ваш такий запал зацікавив наших глядачів, нашу аудиторію. Я пропоную всім, кому цікаві відповіді на ваші актуальні запитання, пишіть їх просто зараз тут в коментарях. Ми обов'язково з Людмилою відрефлекснемо на них, напишемо відгук, і цей котик, який тут зараз прекрасний. Боже, просто. Я кожен день веду ефір, кожен день, і обов'язково котик заходить в камеру, і я вже закриваю, він починає дико м'явкати під дверима. Я його залишаю тут, він заходить в камеру, тому, знаєте, у нас таке мі-мі-мі, я була впевнена, що його не видно. Це чудово, хай буде. Отже, пишіть коментарі, обов'язково під цим відео, ставте лайк, підписуйтеся на канал, заходьте на сторінку до Людмили Калабухи, будьте щасливі, цьомки-цьомки, побачимося. До зустрічі, я впевнена, у вас все вийде, я чекаю звіт про ваші перемоги. Підписуйтесь на мене в Фейсбуці, в Інстаграмі. Дякую, всього доброго.